В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Потрібні руки та матеріали. Дніпряни виготовляють окопні свічки та маскувальні сітки для ЗСУ. Тож сьогодні в наших гостях волонтерка громадської організації «Екопатруль» Людмила Кандаурова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Людмила, ну що ж, розповідайте, що ви робите і які потреби. Ну, по-перше, я хочу розповісти, де знаходиться наша локація, де ми виробляємо те, що необхідно нашим захисникам. Це громадське формування «Екологічний патруль». Для того, щоб якось з'єднатися з нами, необхідно зайти в телеграм-каналі, знайти ГФ «Екологічний патруль». Там є вся повністю інформація про локацію, про потреби, про якісь там чути. Якісь запити. Запити, так, дякую. Ми знаходимося на проспекті Поля, 97К. Нам надають приміщення, це не житлове приміщення, орендонадавач – це у нас громадське об'єднання, громадська взаємодія в особі Внукова В'ячеслава. Він... Тобто ви співпрацюєте з іншими волонтерами також? Так, він надав нам приміщення, там є прилегла територія. Це дуже зручно, тому що необхідно для виготовлення сіток, нам необхідно фарбувати тканину, яку приносять люди. Для цього у нас там все є, і дрова, і вода. Ну, конче необхідно матеріали, з чого виготовляються наші вироби. По-перше, це основа, це така будівельна сітка, звичайна. От вона такого зеленого кольору, буває різних кольорів. Тобто сітка, а не ліска? Ні. Чому саме сітка? Ми виготовляємо тільки на сітці. На ліски виготовляють інші волонтери на інших локаціях. Тобто це також підходить, також варіант, також діє, так само є якісь сітки, як і ліска? Для виготовлення сіток нам конче необхідна тканина. Тканина – це хлопчатобумажні вироби, в основному це постільна білизна, тому що там хлопок, льон – це дуже важливо для наших бійців, щоб воно було вогненебезпечне, щоб не вражало, якщо, не дай Бог, який-то вогонь, щоб хлопці не отримували опіки. Давайте пояснимо, тобто синтетика більш небезпечна? Ні, синтетика взагалі не приймаємо, не беремо, тільки натуральні тканини. От зараз палітра отак от виглядає наших ниточок, з чого ми виготовляємо. Це палітра станом на жовтий сьогодні, листопад? На сьогодні, листопад. Так. Тому що ця палітра – це вже менш актуальна. Це початок осені, коли ще зелене листя було. Може бути не просто сезонність – осінь, зима, весна для сіток, а навіть може бути і по місяцям. Так. І навіть запроси від самих військових. Вони нам, спеціальна є форма у нас от в цьому телеграм-каналі, який я казала, ГФ. Екологічний патруль. Там є спеціальна форма, яку заповнюють військові, де прописується, якого кольору потрібна сітка, які розміри, кількість, і приблизні терміни. Терміни ми тут дуже важко нам виконувати, тому що у нас зараз черга стоїть вже на грудень, а конче потрібні люди, не вистачає нам звичайних рук. Скільки людей наразі у вас в команді працює на сітці? Сьогодні я була зранку, о 10-й годині, було всього 5 чоловік. 5 чоловік. Це дуже прикро, так. Працюємо з 10-ї години і до 15-ї. Можливо, не дуже гарний час для тих людей, які працюють. Але ми всіх запрошуємо, навіть молодь, хто може, студенти к нам приходять, діти, мами, які гуляють з дітками, по вулиці гуляють, вони приходять, дітки сплять у своїх колясках, а мама в цей час плете, дуже гарно виходить. Це ж українці. Так.
Ви також сьогодні принесли ще з собою такі підстилочки. Розкажіть про цей вироб і для чого його використовують військові, для чого саме? Ми це називаємо такі настіли, їх військові використовують в окопах, щоб було тепліше сидіти на землі або там, ну, де вони там знаходяться. Деякі беруть в машини, кладуть на сидіння, бо якщо шкіряне сидіння і без підогріву, ну, це дуже холодно хлопцям. Тому зігріваємо. Ну, крім того, що в нас є отакий вироб, це всі вже знають, мабуть, окопні свічки. Дуже гарна річ. От саме оптимальний такий оцей розмір, 6,5 см висотою. Якщо її запалити, то непреривно вона буде горіти приблизно 6 годин. Це і тепло, і світло. Дуже просто її зробити. Не обов'язково для цього навіть іти до нас у волонтерський центр. Можна все робити вдома. Я, наприклад, зараз от сітки взагалі виробляю вдома, тому що, ну, незручно далеко їздити. Взяла вдома і все роблю сама. Скільки часу у вас йде на виготовлення однієї окопної свічки? Та скільки часу потрібно, аби зробити ось таку сітку? І наскільки вона велика? Окопна свічка – це дуже просто виробляється. Потрібні матеріали. Саме головне – це недостача матеріалів. Які тому що потрібні? Тут потрібен гофрований картон, який скручується в таку спеціальну трубочку, вставляється в цю форму, робиться такий підпальник, чи як його назвати, і заливається це все гарячим розтопленим парафіном в суміші з воском. Тому що це самий класний матеріал. Не просто парафін або віск окремо, а їх треба в пропорції один до одного змішати і заливати гарячим. Потім він застигає і така виходить свічка. Насправді, чимало відгуків від бійців, вони дуже їх рятують. І дають світло, дають, власне, трохи тепла. І що не менш важливо, хлопці знають, що ці окопні свічки створені руками українських волонтерів, волонтерок, українських маленьких волонтерів, волонтерок. І коли людина створює цю свічку, мені здається, ну, от, який сенс ви вкладаєте, коли ви її робите, які думки вкладаєте? Ну, у зв'язку з тим, що у нас працюють люди, які пережили евакуацію, окупацію, дуже багато жінок з Херсонської області, з Харківської, то, ну, деякі кажуть, що вони навіть якісь молитви там, які знають в процесі виготовлення, якби це закладають. Це, так, це духовність нашого народу, ну як без цього? Це любов, це тепло душі. Пані Людмило, ви сказали, що у вас працюють волонтери, так, вимушені переселенці. Я так розумію, їх більшість? Чи більшість так. Наша? Ні, місцевих дуже мало. Місцевих дуже мало. Угу. З чим ви це пов'язуєте? Невже місцевим так не болить і місцеві деякі можуть думати, що їх це не стосується, а ті, хто пережили, так переживають і відчули на собі, що таке війна безпосередньо, а ті більш не байдужі? Ні, я вважаю, що це пов'язано тільки з тим, що у людей є робота, яку неможливо так просто кинути. Угу. Тобто місцеві приходять тільки у вільний час від роботи, а переселенці, ну, більшість все-таки не працюють, не влаштовані, тому в них більше вільного часу. І в них велика дуже відповідальність. У багатьох жінок їх чоловіки, діти навіть, брати зараз на фронті. І ми отримуємо закази і допомагаємо, чим можемо.
Як багато замовлень, як працюєте з військовими, чи це йдуть, ну, скажімо, офіційні запити від не знаю, цілої бригади, батальйону чи роди, чи це все ж йде персональні, там знайомі знайомих просять, ви ці заявки закриваєте? Так, у нас є і незнайомі, так сказати, закази, і, звичайно, ті люди, яких ми знаємо. От, наприклад, буквально вчора моя однокласниця забрала заказ, 4 дуже великих сітки, 6х7, здається, 2 штуки, і 4х3, 2 штуки. Вона забрала і якраз це приїхав її чоловік з фронту, і він забрав ці сітки, він був у відрядженні тут, в Дніпрі. Дуже дякували, дуже раді були. І вже наші сіточки поїхали воювати. Пані Людмила, чому ви особисто цим займаєтеся? Ну, не знаю, якось так склалось. Я тільки розпочалась війна, я постійно шукала, ну, чим я можу допомогти, тому що, ну, звичайно, рушницю я не можу взяти в руки і піти на фронт. От, тому, ну, знайшла, чим займатися, як допомагати. Це дуже важливо, я рахую напрямок. І вважаю, що треба, ну, об'єднатися. Це дуже об'єднує. А ще, по-третє, це спілкування. Ти от спілкуєшся з людьми, які розказують, ну, такі речі, які ти не почуєш ні з екрану телевізора, ні в Ютубі, ніде ти таке не знайдеш. Це почуття. Багато хто, багато які жінки поїхали в більш безпечні області або поїхали за кордон, в тому числі перезимувати цю зиму, яка буде доволі непростою. Чи думали колись за це? Ні, ніколи. Чому? Ні. Ну, я не можу покинути Україну. Я була за кордоном, ну, в хороші, в гарні, мирні часи. В перші дні, коли у нас тільки запустили поїзди евакуаційні, моя знайома попросила відправити її, ну, родичку з маленькою дитиною кудись у Польщу, ну, туди, де не стріляють, де нема вибухів. Ну, це був, звісно, жах суцільний. Ми прийшли на наш вокзал, де були толпи, це тисячі людей було. Це було жахливо. Ну, зараз з ними все в порядку, вони поїхали, живуть в Польщі, все добре в них. Так, давайте тепер ще раз поговоримо, як саме можна допомогти вашій організації, що можна принести і як багато людей потрібно. Ну, людей нам бракує в першу чергу. В другу чергу нам бракує, звичайно, тканини. Тому що ми вже у своїх сімей, у своїх знайомих вже всю тканину пригодну для нашої праці все забрали. Тому дуже прохаємо, щоб люди несли постільну білизну на адресу, яку я казала, проспект Поля, 97К. З 10 до 15 години ми працюємо кожного дня. І в вихідні також. Багато... Які кольори відразу запитаю? Потрібно нести постільна білизна будь-якого кольору? Чи саме цієї гами, яку ви принесли? Ну, зараз актуальна, звісно, така світла. Давайте назвемо кольори. Це кольор білий, беж, сірий, темно-сірий, темно-коричневий. Ну, от такі приблизно кольорі, які зараз можна побачити в полі десь, на природі. Тому що у нас є закази. От зараз дівчатам роблять заказ, який чисто білий. От просто на нашій сітці, крім білого кольору, нема ніякого. Це спеціальний заказ для підрозділу нашого. Такі складніше робити сітки? Ну, складніше, ні. Вони по техніці виконання такі ж самі. Просто, що не треба різнокольорові додавати стежки, а тільки білі.
В якому стані має бути тканина? А чи можна приносити, якщо вона вже, наприклад, там випрана і втратила свій колір, або ні, або там є якісь плями, я не знаю. Так, звичайно, тканина взагалі не має значення, в якому вона вигляді. Це зазвичай приносять тканину не нову, а бувшу у вживанні. І ми її фарбуємо самі в ті кольори, які, ну, актуальні на зараз, які нам потрібні. Ну, у зв'язку з тим, що зараз йде зима і, мабуть, буде багато снігу, все ж таки бажано світлі тони. Білий, беж, ну, жовтий, можливо, ну, такий не яркий. Все пастельні такі тони. І давайте ще нагадаємо нашим глядачам, навіщо потрібні маскувальні сітки, як вони рятують наших хлопців, і що саме так ховається під цими сітками. Я так розумію, що це автомобілі, це може бути зброя, тобто все таке важливе те, що можна помітити з дрону. Адже у окупантів є дрони, є розвідувальні дрони, якими вони можуть бачити, а саме такі сітки вони саме приховують, так? Так, вони маскують, ну, все, що потрібно, і окопи, і якісь, ну, можливо, склади там, ну, я не знаю, що в них там є. До речі, а наскільки великою може бути сітка маскувальна? От у вас найбільше замовлення було, наскільки велике? Так, є дуже великі були замовлення, там 12 на 7. Ну, це приходилось зшивати декілька сіток в одну, тому що, ну, такого великого розміру не буває заготовок. Але і це змогли? Звісно, ми зможемо все. А чи можна вам допомогти фінансово? Якщо людина не має постілі і немає, власне, рук вона зайнята, реквізити можна знайти, знову ж таки, так, в телеграм-каналі. Так. Ми сьогодні на нашому сайті дамо активне посилання на цей телеграм-канал, також розмістимо реквізити, якщо захочете допомогти, і, власне, розмістимо контакти, як допомогти руками. Тож, будь ласка, долучайтеся. Дякую вам за спілкування, за те, що ви робите. Я нагадую, що в нашій гості сьогодні була Людмила Кандаурова, волонтерка громадського формування «Екопатруль». Говорили про те, що наразі терміново потрібні руки, матеріали, зокрема тканина для виготовлення маскувальних сіток для ЗСУ. Також, звісно, потрібні для окопних свічок воск, парафін, який папір, ви ще раз кажете, картон? Гофрований. Гофрований картон – це такий, грубо кажучи, з дирочками, куди часто запаковують якусь техніку, коли купляють. Тобто вдома він у вас точно є, просто треба його знайти, помітити і принести волонтерам, аніж нести його, наприклад, на смітник. Ну, звісно, такі металеві бляшаночки, коробочки – це може допомогти нашим захисникам. Така окопна свічка горить 6 годин і дає тепло 6 годин нашим захисникам. А часто її використовують як оберіг, адже при створенні неї волонтери навіть заговорюють цілі молитви. Дякую вам. Дякую. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».